Усім доброго дня! Вітаю вас з новим 2020 роком, який ми вже зустріли, і з прийдешніми різдвяними святами, які вже стоять на порозі і стукають в наші домівки. Бажаю вам, щоб новий 2020 рік приніс щастя та здоров'я вам і вашим близьким. І, звичайно ж, невичерпного натхнення, щоб у вас завжди був час і наснага творити красу своїми руками. І хочу показати вам в цьому коротенькому відео свою новорічну ялиночку і іграшки, вишиті мною. Їх, звичайно ж, небагато. І ось ви можете бачити, як вони вплітаються в таку колекцію іграшок новорічних, які зібралися на моїй ялинці. Я завжди прикрашаю ялинку різноманітними іграшками з різних часів, епох навіть можна сказати, тому що тут в мене є і зовсім новенькі, сучасні іграшки, і іграшки, яким уже понад 100 років. І власноруч зроблені, ось зв'язані гачком, бачите, такий малесенький ангелик в мене є, минулого року я його сплела. Сніжинки теж в мене є вив'язані. І є, як я вже сказала, і нові іграшки, і китайські, і пластмасові, і дерев'яні, і текстильні. Ось подивіться, ось ця ялиночка, яка гарна, від паризьких вишивальниць. Тобто тут зібрана ціла колекція, якби такий, така скарбниця, можна сказати, музей іграшок більш ніж в розрізі більше ніж 100 років. Ось такі в мене. Тут кулька ця вишита. Оця дівчинка, яка над кулькою висить, це теж 20-30 роки минулого століття. А поруч висить китайська іграшка. Але теж дуже гарна от ця мушля з перлиною. Така в мене ялиночка, я її обожнюю, вона створює настрій, такий новорічний, різдвяний, спогад про дитинство. Бажаю вам всім гарного настрою новорічного в ці новорічні різдвяні дні, здійснення всіх ваших мрій. Нехай цей дух Різдва Нового року залишається з вами протягом усього року, дарує вам гарний настрій і щастя.